Ваших местных, да? Як тільки це почалось, я поїхав в воєнкомат лісапета. Воєнкомата нема. Тобто, міг би я теж брати зброю і йти. Ну, ніхто мені її не дав, і так як баран отримав цю контузію, розумієте? Ну чому так? Чому, якщо стріляли там у Бородянки, чому староста села не організував білі маршрутки вивезти жінок і дітей? Я не такий малограмотний. Ну я знав, що це зв'язуюча траса з транзита, вони все одно сюди будуть ходити. Чому не було організовано? Чому ми сиділи без води в колодязях, не було води? Тому що депутат, староста, винуваті, осушили болото, упав уровень води, вони копають торф на продаж. І ми сиділи без води в селі, розумієте? Отако води, фашисти прийдуть, от такі, вичерпають, що можна, а ми п'ємо грязь. Там буде більш-менш зв'язана куча. Ось обстріли, бачите? Угу. Це обстріли, я потім ми вернемося до них, зараз йдемо далі. Не укусить охрану. Ви так сюди прижимаєте? Може я щось буду збивати, бо в мене контузило, трошки буває голову лупить. Так, давайте. Ну ось, дивіться. Один бліндаж, я його розібрав вже. Угу. Там доски були зверху, наблюдательний пункт, так? Да? Там окоп, ось окоп. Воно повно бліндажей, тут 6. Якщо хочете, можу провести, подивіться. Подивіться. А ви здесь були, так, да, получается? Так, да. Я все время даже не прятался во дворах, один дурак. І за чого получив контузію. А як вони относились к вам? А і зараз все по порядку. Этот, ну, сосед хороший чоловік. Разминировали все уже, ничего нету. Да. Да. Вот эти вот русский мир, чурки, буряты, русские. Ну, русские были на технике, а пехота была, буряты, якуты, там, блядь, всякая хуйня. Вы сами понимаете, да? Угу. Видите, чтобы не запачкались. Ну, это ж тут свиньи были, понимаете? Свиньи, чушки. Я не знаю. Вот, ну, это мы же мусор закидаем, знаете. Это были буряты, да? И... Буряты. Ну, буряты были автоматчики, пехота. Угу. А техникой работали русские. На технике были русские. Ну, они же малоумные, понимаете? Куда им дадут еще и технику? Вот, пайки их. Рус-партизан. Угу. Рус-фашист. Господи, вот все, бачите? Это их... Це твій русський мір. Ну що, приїхала перша колона, пройшла. Дуже багато техніки, я не знаю, скільки там, ніхто їх не вважав. Напротив нас танк скинув гусеницю, спала гусениця, його там поковиряло, він заїхав буквально за три хати туди. Екіпаж вийшов, вискочив, поїхав. Танк до утра ще трошечки працював, потім заглох, видно, акумулятори поздихали в його. От, бо він, ну, не двигатель працював, а турбіни ті, це ж. Двигатель, который работает на всех видах топлива. Понятно, да? Потом заглох, мы утром пошли, короче, этого танка вывели из строя. Ну, что могли сделали, поджечь его, это было опасно, потому что боекомплект, если сработал, тут много людей было, тут фактически в каждом, понимаете, да, сами последствия дуже были бы отрицательные, нежелательные, как говорится. Ну, мы его, что смогли, вибили. Я спрятал 3 ящика боекомплектов, потом со временем як прийшли вже міньори туди, я їм це все віддав. Що характерно, коли вони йшли, їм дали, видно, під Києвом, бо вони працювали у Бородянки на Гостомель. Коли їм дали під Києвом, вони пішли сюди. Колони йшли дуже багато. Йшли буки, гради, ще яка-то техніка накрита. От, багато БТР, БМП, танків. Ну, колони йшли дуже грандіозно. Потім їм, видно, дали ще під Гостомелем, я так зрозумів. Ой, під Гостомелем. Короче, под Києвом, скажем, я забуваю этот. Ворзель. Не, Ворзель там, а то не доїжджає Києва річки этот. Ірпінь, да, это как она называется, да? Стоянка. Стоянка. Видно, там їм дали хорошо. Это часть колони вернулась сюди. Вони почали йти по селі. Часть колони йшла по городах. Не колони, а автоматчиків. По городах йшли. Час йшло їх по дві сторони вулиці. І з туди вони йшли. Ну, як колона вернулася, понятно, так? Да?
Потім, що мені було характерно, як вони по домах фактично тут не стріляли. Ну, як зайшли до сусіда, а сусід бачив, як ми розбарахолювали танк. Ну, ламали його. Видно, він щось сказав, тому що почали стріляти по моєму дому. І говорили, що ви вже обречені. У танку є камера, понятно. І вони, видно, її хотіли розшифрувати, або що, я не знаю. Ну, не вийшло, коротше. Слава Богу, ми залишилися живі. Тут теж була нас, в погребі ховалося 7 чоловік з внучкою. О, я по факту не ховався. О, поки був газ, топив там туди-сюди. Скільки років внучки? Внучки 6. Да. І скільки ви сиділи в погребі, вони? Ну, всю війну. Это сколько они тут пробыли? Ой, я не скажу по цифрах. Правда, не скажу. Месяц, да, наверное, где-то? Да, я затрудняю сказать. Вони якого зайшли, даже і не помню. Оце я вам не скажу, чесне слово. Не хочу. Короче, вони отам танки закопали тут. Тут у них стояла, ось, бачите, колія. Это тут стояла глушилка. Угу. Глушилка это глушить связь. То есть не работали ни телефоны. Вот колея. Вот колея. Тут глушилка. Это уже ветки попадали уже тут, как наши давали, вони тікали. Да. Вот там он стояла машина, он еще железяка стоит на трансформатора. Тоже наши ее глушили. Там оно зарыта яма. Это был большой котлован, где были зариты их боеприпасы. Угу. Тут тоже человека сразу на другий день, как они вошли. Ось для этого трансформатора розстріляли. Таніного чоловіка, хороший чоловік. А за що розстріляли, як? Просто так. Мотивація. Просто так. Не понравилося, що ходив, так. Или як? Ні, просто прийшли, забрали і розстріляли. Там його похоронили, а потім вони землю копали і накидали. Ну, вже його похоронили. Ну, от таке, йдемте. Які питання задаєте? Та питань нет особо. Мы уже все это слышали, знаем. Припугували, конечно. Припугували. Як припугували? Ну, приходили, тупо давили на психіку. Як? От ми там одного розстріляли, тупо хвастались, понимаете? Своїми бойовим подвигом, як говориться. Не казали, що скоро вам піпець, що це саме, це територія Русі. Вас відправлять всіх туди, от, на Сибір, а це все Русь. От, оставлять кілька рабов. Десятков, як він говорив, типа такого. От, які будуть вкалувати. Остальні є там нові роботи на Сибірі, на Дальній Восток. І тут як? Тут основного був контингент Дальній Восток. Хабаровськ, Владивосток, Білогорськ. Я одне время служив при Совєтському Союзі в Білогорську. От, Владивосток, ну от такі, буряти, от це, ви самі розумієте, северні райони. От же ж в сараї там знайшли людей, мені жінка розказувала здесь, з зв'язаними руками із ваших з Андріївки. Да. Связывали молодых хлопцев, дуже багато хороших парней таких. А за что? Тоже как? Просто. Это сразу они или как? Или со временем? Ну, не в один день. Не в один, а так, ну, со временем. Ну, як? У них азарт був випить, да? А тоді вони ставали вообще неконтролювані. Коли я вийшов на вулицю, одне время було. Ну, я по дворі ходив, я не прятався. Ось тут яму копали, я їм в відкриту говорив, щоб ти, падла, там закопався. Жінка не раз говорила, тебе розстріляють. Я з ними, ну, ненавидів їх, говорив. І жінки говорив не раз, говорю, де мені доля написана, там і буде. Я нічого не преувеличую, таке і є воно. Можна навіть попитати жінки. А по їді, що ви їли, як взагалі? Дивіться, я скажу, раз я стояв на вулиці, йшов, їх не видно, якийсь то командир, тому що, от, і, ну що, собаки не здохли, і кинув сухпай, сухпайок коробку кинув, і все, от так, от так було. От, тут у жінки через дорогу серце не видержало бомбіжки, померла. Тут теж три снаряди залетіло в дом, от, я схватив огнетушителя, пішов побігти, дом починає горіти, а з дому виходить жінка, дома немає. А з туди виходить баба, три снаряди залетіли, ви представляєте? І тут він іде, от этот, в спортивних штанах, п'яний. Ти куди? Я говорю, вон дом загоряється, потушить. Він мене сюди пиху автоматом. Спрячься, старик, у двор. От. Я то виходжу, коли дивлюся, бабка виходить, ну, там тільки двері залишилися, одна стінка. Виходить, в його самого автомат опустився, челюсть відвисла. Ну я сам теж, мене той огнетушитель упав. Тому що я був шокований. Дома нема, три влучання і жінка жива. Розумієте, це було, ну це, ну як, ну пух-пах, 4 секунди, бах, воно абрикосу зорвало.
Вот. Оце ж тут дома, що ви бачите, теж влучання. Влучання, да. Воно, бачите, дом теж вдалі влучання. Там ще далі теж багато домів розбитих. От. Стару школу, там садик, школа була, теж немає її. Там столова була для дітей і начальні класи, школи, ну, садик, підготовлений. Таке.